Видурив у пенсіонерки гроші. У Львові поліцейські затримали шахрая, який працював за уже відомою схемою. Його жертвою стала 76-річна львів'янка, у якої зловмисник виманив 8 тисяч доларів. А сталося це так. До пенсіонерки зателефонувала нібито її дочка та розповіла, що потрапила у ДТП, отримала травми і для лікування терміново необхідні гроші. Літня жінка повірила в цю історію, і коли до неї прийшов шахрай, вона віддала йому кошти. Та згодом з'ясувалося, що ніякої аварії не було. Раптом дзвонить знову дочка, вроді би. Так. Я чую, що голос якийсь не той. Угу. Я кажу: Лена, що з тобою? Чому у тебе голос не такий? Мама, я в аварію попала, я біда зі мною. Угу. Там гроші, будь ласка, збери, там, де ти знаєш де. Ну, і... Пенсіонерка одразу звернулася до поліцейських. Правоохоронці ж завдяки відео з камер спостереження «Безпечна Львівщина» оперативно розшукали зловмисника. Ним виявився 36-річний житель Львівської області, раніше судимий за крадіжки та наркотики. Після чого дана особа була затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Грошові кошти в сумі 8 тисяч доларів були вилучені на місці події. За фактом шахрайства триває досудове розслідування.